Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. В кризовому медіа-центрі презентував результати передвиборчих кампаній кандидатів у президенти. В Миколаєві учасник антитерористичної операції відкрив кафе для ветеранів. Миколаївські рятувальники долучилися до тижня безпеки життєдіяльності. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Члени громадської організації «Центр.ЮА» презентували результати аналізу передвиборчих програм кандидатів у президенти України, що увійшли у другий тур. Ця громадська організація є незалежною і виступає за прозорість політики та доступність суспільно важливої інформації. Це таке домашнє завдання для українського виборця, щоб він не потонув серед рекламних гасел, публічних заяв, які не мають якогось конструктиву і не мають якогось, ну, якихось певних важелів. Тому що ми повинні вибирати обдумливо і робити свій раціональний вибір. Сьогодні ми будемо говорити про ті сфери діяльності, які прописані в Конституції України, на що президент має безпосередні права, безпосередні важелі. Над аналізом члени громадської організації працювали протягом 2 тижнів. Ми проаналізували 22 сфери, 10 із яких безпосередньо стосуються повноважень президента України. Це те, що прописано в Конституції статтею 106. Це питання оборони, міжнародної політики, це направлення ЄС, НАТО. Також ми аналізували сфери соціальні та економічні, екологічні сфери. Ми аналізували медичний напрямок освіти. Це те, що про що говорили кандидати у своїх передвиборчих програмах. За словами регіональної представниці громадської організації «Центр.ЮА» Тетяни Степанової, програми кандидатів у президенти значно різняться, хоча є і спільні риси. Щодо анексованого Криму та до окупації Донбасу, Петро Порошенко підтримує механізм щодо використовування санкцій проти Росії і щодо доцільності введення на Донбас міжнародну місію ООН. Щодо Криму, він декларує, що його бажання повернути його політико-дипломатичним шляхом. Його конкурент Володимир Зеленський не має позиції щодо Криму у своїх передвиборчих програмах. Однак, коли наша команда громадської організації «Центр.ЮА» звернулася до команди Володимира Зеленського, нам повідомили, що вони планують повернути Крим дипломатичним шляхом. Але саме якими шляхами, якою стратегією вони не уточнюють. Щодо повернення Донбасу, Володимир Зеленський планує залучити країн підписантів Будапештського меморандуму. Результати аналізу члени громадської організації «Центр.ЮА» опублікували на своєму онлайн-ресурсі «Вибори президента 2019. За кого голосувати?» у підпункті «Другий тур». Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Від своїх до своїх. У центрі Миколаєва відкрилося кафе для ветеранів «Ветеран Пойнт». Власник-учасник антитерористичної операції – 30-річний Олексій Губський. Кореспонденти Суспільного відвідали медіа-день у закладі. Олексій Губський у 2015 році пішов добровольцем на війну. Служив в окремій добровольчій чоті «Карпатська Січ». Пригадує військову службу. Ми тоді воювали в районі Донецького литовища. Потім наш підрозділ вже був у складі 93-ї бригади, і ми продовжували. Тобто ми всім підрозділом туди влились. Наш підрозділ був здебільшого саме з добровольців. Тобто я був впевнений в цих людях, там познайомився, я дуже приймався через те, що нічого не знаю про військову науку, скажімо так, і про якісь військові дії, але по факту це була така дуже сімейна, такий сімейний, скажімо так, підрозділ. Тобто всі були з перших хвилин прийняли як рідного, і далі було тільки краще. Чекало повернення чоловіка з зони АТО дружина Олексія Марина Губська.
Це було дуже важко, тому що коли він пішов на війну, я була на 5-му місяці вагітності. Я відчувала себе покинутою, мені було важко засинати вночі. Я нічого, взагалі нічого не хотіла. І весь мій сенс життя був в тому, щоб він просто повернувся, щоб він захистив мене, захистив нашу дитину. Це взагалі нова сторінка нашого життя. Це дає змогу відволіктися від якихось таких от внутрішніх питань, те, що ти, можливо, ще не до кінця пережив і зрозумів. Тут ти включився в роботу, і у тебе вже немає часу просто аналізувати якісь негативні моменти. Кафе відкривали власним коштом. Очікують, що їхньою основною аудиторією будуть ветерани антитерористичної операції та операції об'єднаних сил, волонтери та переселенці. Мають на меті створити позитивний образ ветерана. Знайомити людей з АТО і АТО з людьми, тобто люди, які прийшли з АТО, багато є якихось стереотипів, ми їх ламаємо, ми показуємо, що ми не просто якісь там психи, ми можемо бути звичайними людьми, які теж хочуть бути частиною суспільства, але робити акцент на те, що треба знати свою історію і треба за цим слідкувати. Окрім традиційних європейських страв, пропонують і особливе меню. Ще ми будемо робити спеціальні страви для людей, які сумують трошки за, скажімо так, за армійською їжею. В плані це буде якісь такі позиції, які будуть тематично подаватись і в котелках, і ну, в подобному роді, щоб згадати, скажімо так, трошки з ностальгічною ноткою. У закладі працюють два кухарі та два бармени. 26-річна Юлія Рош, переселенка з Донецьку. Живе у Миколаєві 5 років. Барменка. Народилася я також в Донецьку, потім, коли розпочалися бойові дії на цій території, я виїхала та приїхала до Миколаєва та стала працювати ось в барах, закладах подобного роду. І живу тут, тому що там не можу. У всіх є своя історія, своя якась невиказана біль, так скажемо, і ми в цьому закладі сприяємо тому, щоб усі ветерани та ну просто люди відчували себе дуже комфортно. В закладі є тематичний куточок, полиця з військовою атрибутикою та книжками про події на сході України. Наприклад, от попередження про міни було зняте з мінного поля, про яке ми не знали. Ми пройшли через це мінне поле. Це, ну, скажімо так, камінь в бік попередників, після яких ми зайняли позицію. Нас про це мінне поле не попередили, ми через нього пройшли. Ну, на ньому ми вже помітили, скажімо так, небезпеку. Ми вийшли з іншого боку цього поля, вже обережніше, звичайно. Без всяких трат, без нічого, але на пам'ять, скажімо так, ми помітили це поле, його потім демонтували, а табличку цю на пам'ять про таку подію все ж таки ми взяли на згадку про холодний піт, який був, коли ми проходили. Прийшла сюди випити кави Олена Горячева. Дуже цікава ідея. Для Миколаєва це перша ідея, я думаю, що не остання. І цікаве рішення дизайнерське, додавання якихось мілітарі речей, то думаю, що вони будуть розвиватися, вони будуть це гаразд. І кава, до речі, дуже смачна. Тиждень заклад працював у тестовому режимі. 20 квітня відбудеться офіційне відкриття кафе. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Співробітники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Миколаївській області долучилися до тижня безпеки життєдіяльності, який відбувається у всій області. 19 квітня співробітники та техніка державних пожежно-рятувальних частин Інгульського корабельного центрального районів Миколаєва та аварійно-рятувального загону спеціального призначення зранку прибули до загальноосвітніх шкіл номер 1, 45, 53, 56, 60. Фахівці служби показали, як рятують людей з третього поверху, гасили умовні пожежі за допомогою водяного ствола, демонстрували, як виглядають захисні костюми та оснащення рятівників, та провели майстер-класи користування вогнегасниками. Нагадали правила пожежної безпеки на відпочинку та у побуті.
Окремо показали, як працюють піротехніки, які знаходять вибухонебезпечні предмети. На цьому наш випуск завершено. Наступний випуск дивіться о 18:30. Гарного вам вечора!